Друзі, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після сьогоднішньої атаки, 28 листопада, рішення прийнято. Розвідки зазначають, готується новий удар з капустіного яру. Американці та китайці можуть вбити всіх двійників Путіна та самого Путіна, якщо він ще живий, а не лікується в США, як писав професор Соловей, аби не допустити ядерної війни. Китай шокований діями неадекватного керівництва РФ. Президент РФ не може бути впевнений у власній безпеці ні на території держави агресорки, ні в тих країнах, які відвідує. Володимир Путін не підпускає до себе неперевірених людей і відвідує лише дружні до Росії країни літаками з супроводом винищувачів під час G7 Рамштайну чи під час зустрічей, організованих Пентагоном, безумовно обговорювали варіанти фізичної ліквідації Путіна, і це необхідні дії. Ми на початку ядерної війни до цього лише Путін погрожував ядерною війною світові, а тепер НАТО погрожує Росії, сказав Михайло Шейтельман. Як зазначає політехнолог, на заході розмірковують про ліквідацію Путіна, щоб зупинити ядерну війну. Цей спосіб можуть застосувати. Путін також розуміє це. Він так ліквідував при. Боже, насилами попочі підривом літака, наголосив він. Якщо буде висока ймовірність, що Путін планує застосувати ядерну зброю, то Джо Байдену або Трампу доведеться ухвалювати рішення завдавати удару по Росії чи ні. Зауважив Михайло Шейтельман. У той же час авіаційний експерт Анатолій Храпчинський вважає, що треба остудити наших західних партнерів щодо можливості застосування Російською Федерацією ядерної зброї. Насправді вона малоймовірна. Почнемо з улюблених персонажів Путіна: Гундяєв, Кадиров та інші представники російської влади, які Люблять життя, купують собі дорогі яхти, літаки, все що завгодно. Вони люблять життя і не будуть з ним прощатися. Я більш ніж упевнений, що путіну не дадуться зробити ні Індія, ні Китай, бо це буде останнє, що він зробить, сказав він у інтерв'ю Еспресо. В Європі є дуже гарна ініціатива, про яку я неодноразово наголошував. Небесний щит Європи це понад 20 країн, які входять в цю систему і створюють захист Європи від можливих уражень з боку РФ. Ця система з'явилась на початку повномасштабного вторгнення, тобто, це показує, що Європа розуміє проблематику, тому вона посилюється, зазначив аналітик. На його думку, Україна, принаймні, та частина, яка перебуває у більш-менш безпечному становищі, тобто не прифронтові прикордонні ділянки, може бути закрита за рахунок взаємодії з цими країнами. Він додав про це. Треба домовлятися, тому що це не ескалація, а захист. Розуміємо, що зараз є питання вже застосування ракет, наприклад, по території Європи, можливо, Путін погрожував. Давайте ви передасте Україні декілька систем. THAD або Arrow, і ми забезпечимо на нашій ділянці захист вашого повітряного простору. Від можливих прольотів ракет на територію Європи. Крабчинський переконаний, що треба говорити з Європою на рівних, не просити, а пояснювати, чому так воно повинно працювати. Президенту Росії Володимиру Путіну на заході повідомили, що у разі застосування ядерної зброї ПРФ буде завданий нищівний ядерний удар. Ядерний шантаж Путін успішно застосовував 15 років. Завдяки цьому Україна і Грузія не була прийнята в НАТО в 2008 році, і після через це не було жодної реакції на війну в Грузії, анексію Криму і так далі. Вважає Піонтко. І недвозначно Путіну було заявлено на всіх рівнях, окрім особисто Байдена. Але от Байден попросив поставити йому питання. Путіну відповіли, що через використання ядерної зброї Захід не капітулює, а навпаки, буде готовий також використати тактичну ядерну зброю. Є інші засоби, і завдасть нищівний удар по Росії, в тому числі по Путіну. Простіше кажучи, йому сказали, що його вб'ють, в тому випадку, якщо він використає ядерну зброю. Особисто його вб'ють, тому ця карта вже побита, сказав Піонтковський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлює. Окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал, переможемо разом.